Шановний Андрію Володимировичу, шановні колеги народні депутати, фракція Радикальної партії буде одноголосно підтримувати цей надзвичайно важливий законопроект для того, щоб захистити українських підприємців, промисловців, роботодавців, виробників від незаконного тиску силових структур, який сьогодні відбувається в надзвичайно великих масштабах. Ми постійно отримуємо звернення від суб'єктів підприємницької діяльності. Така неправомірна діяльність силових структур, така неврегульованість законодавства, яка дозволяє їм це робити, сьогодні руйнує самі засади інвестиційного клімату. Щоб вигравати конкурентну боротьбу за інвестиції, за робочі місця, за добробут, нам треба надавати дешевші кредити, податкові стимули, додаткові ринки для наших підприємців. Але все це не має жодного значення, коли підприємці розуміють, що вони абсолютно не захищені перед силовими структурами, перед державою, що до них можна прийти, зробити незаконно обшук, що завгодно там намалювати і фактично знищити бізнес. Тому треба прийняти цей закон, щоб запобігти таким ситуаціям на майбутнє, не в окремих випадках, а назавжди. Це перше. Друге. Команда Радикальної партії ініціює аналогічну ініціативу щодо фото- і відеофіксації здійснення нотаріальних угод. Адже сьогодні відбувається рейдерство в надзвичайних масштабах через те, що нотаріуси абсолютно незаконно переписують фактично цілий бізнес, заводи, пароходи, все що завгодно. Люди будують свої підприємства в Україні, приходять завтра до себе на роботу і бачать, що це вже їм не належить, бо нотаріус переписав, бо через помилки в законодавстві таке є можливе. Ми виправимо це, ми введемо надзвичайно жорстку відповідальність нотаріусам за неправомірні дії, ми подолаємо незаконний тиск силових структур і подолаємо рейдерство, яке сьогодні існує в країні. Я пропоную вам приєднуватись до цієї ініціативи Радикальної партії. Дякую. Дякую, колеги. І заключний виступ зараз від Народного фронту. Народний депутат.